Він 3 доби провів у лісі та ледь не загинув. Рятувальники знайшли грибника, котрий зник ще наприкінці вересня у карпатських лісах. Минулого вівторка 54-літній чоловік вирушив за делікатесами разом із товаришами. Ті залишили стареньку чекати біля автівки, бо нещодавно переніс мікроінсульт. Та азарт повів грибника в гори, звідкіля він не повернувся. На пошуки вирушили більше 100 рятувальників та лісівників. Знайшли геть виснаженого бідолаху у непрохідних хащах лише на 4-й день. Знайшли його в хащах таких, що, власне кажучи, як він туди потрапив, невідомо. От, це, значить, приток Лупошної ріки, значить, великий, значить, в чагарниках, дуже густих. І коли я його побачив, значить, мені здалося, що він не живий, тому що очі були прикриті, він взагалі не рухався. І, враховуючи дуже холодні ночі, значить, тіло в нього було холодне, якщо чесно кажучи. Я йому так зразу розтирав спину, значить, підклав все, що, який одяг був у мене в рюкзаку під нього. От. Знайшов взуття його, скільки можна було, я йому чуть-чуть дав напитися води, щоб не нашкодити. На ношу грибника знесли до карети швидкої, а відтак передали у руки медиків. Спочатку районної лікарні, а потім і обласної. Лікарі кажуть, чоловік і сьогодні знаходиться у важкому стані. Хворий поступив у відділення хроніодіалізу 3 жовтня у важкому стані з порушенням свідомості, з явищами ниркової недостатності. З ішемічним інсультом, гострим ішемічним інсультом. На даний час стан хворого з позитивною динамікою, відновився діурез, зменшилися явища ниркової недостатності, хворий в свідомості, доступний, в принципі, контакту, але стан його ще залишається важким. А поки чоловік оговтується від небезпечної пригоди на лікарняному ліжку, рятувальники закликають інших пильніше ставитися до власної безпеки та не блукати незнайомими територіями. Мовляв, у грибний сезон в прикарпатських лісах губиться чимало людей. Лише від початку року на пошуки необачних грибників і туристів виїжджали понад півсотні разів. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.